законопроектом передбачається нова підстава для звільнення судді. Така, як неможливість пояснити джерела своїх доходів, джерела походження майна. І це ще один додатковий механізм боротьби з корупцією в судовій системі. Бо сьогодні засоби масової інформації пістріють інформацією, повідомленнями про казково багатих суддів. І від цього страдають чесні судді. Буквально днями читав статтю про рейтинг суддів, які задекларували найбільше подарунки. У мене риторичне запитання. Скажіть мені, будь ласка, ці подарунки були за червоний диплом, коли вони закінчили вищий навчальний заклад? Чи за красиві очі? Чи за щось інше? Чи найбільш вирогідно ці подарунки судді отримують за неправосудні рішення? І за новими правилами неможливість пояснити легальність джерел таких статків може бути підставою для звільнення судді та, безумовно, до притягнення до кримінальної відповідальності.